11 тисяч будинків повністю зруйновані або пошкоджені через ворожі обстріли на Миколаївщині. В хату родини Слободяніків влучив російський снаряд. Оселя відновленню не підлягає. Та чи може сім'я розраховувати на компенсацію та допомогу влади? На одному з тисяч прикладів розкаже Наталя Сінченко. Це моя хата, яка постраждала від рашистів проклятих. Дякую їм, що вони зробили нам такий шикарний ремонт. Наталя та Віталій з болем оглядають свій розбитий будинок. Подружжя навідалось село з будівельником, щоб він оцінив обсяги робіт для відновлення у селі. Проте слова фахівця звучать як вирок. Будинок треба зносити, вже нікуди не годиться. Тому, ну, що тут порадити? Тільки зносити і заново збудувати будівлю, інакше ніяк. Кілька напівзруйнованих стін – все, що залишилось від колись охайної оселі родини Слободянюків. Роками Наталі і Віталі приводили до ладу батьківську хату, щоб у комфорті виховувати сина. Ми старалися, 12 років тут прожили і старалися, робили ремонти. Як кожна людина хотіла для себе щось найкращого. І подивіться, яка в нас найкраща. Того дня, коли російський снаряд поцілив будинок, родина вже кілька місяців як виїхала. Позиції ворога були занадто близько до села. У нас всього стояли 8 кілометрів, у нас кацапня, сволочі ці стояли, вони бомбили наше село кожен день. Кожен день вони бомбили, дрони літали, вони усікали машини, движення і гатили теж по селу. Тож, коли обстріли почастішили, родина з 9-річною дитиною евакуювалися в безпечне місце. Ми уїхали 13 марта. Нас 12-го почали бомбити ночі. Кажуть, так, бігом в школу в підвал. То ми в підвал прибігли, бігли, хати горіли. Отако, знаєте, ото, як шахматним порядком. Там горить, бігли, там вже два трупи було. Був прильот, хата горіла, вони якраз попали в це время, був прильот, і вони двоє йшли і попали, і зразу насмерть. А зв'язку при пряме влучання в будинок слободяніки отримали згодом від сусіда. Повідомив сусід, що до нас попав снаряд прямий, і почала горіти хата. Ніхто її не тушив, тому що були дуже великі обстріли, і за цього ніхто не мог приїхати. Росіяни гатили по селу з РСЗО і рясно засіяли снарядами подвір'я та город родини. Ми вже засипаємо її. Тут була воронка. Ми потім позвонили нашому участковому, що старості участковому да. Позвонили ми. Що кажу, хочемо пахати город і боїмося ходити. Їх лежало три. Три не розорваних було. Да. Їх забрали, їх зірвали тут десь, їх пособрали, позривали їх тут на городі у нас. Да. У нас було три точно. Бо ми два тут лежало, а третій де ви стоїте у траві прямо. І лише дивом вціліла літня кухня. Щоправда, від вибухової хвилі повилітали всі вікна. Оце все, що ми запили, це все були скіклопакети, по всій кухні були всі розбиті. Ось це повністю, воно все було розбите, і нам поміняли нові скіклопакети. Нині сім'я винаймає житло в Миколаєві і дуже сподівається на допомогу від держави. Залишилися ми без нічого. Ми б хотіли, звісно, щоб нам допомогло і ОТГ, і государство. Сімей, чиї оселі постраждали від війни, тільки на Миколаївщині – тисячі. З 24 лютого 2022 року в Миколаївську область росіяни знищили приблизно 11 тисяч житлових об'єктів. З них багатоповерхівки – 700 повністю зруйновані. І приватний сектор приблизно біля 4 тисяч повністю зруйновано. Переважно це села на лінії розмежування між Херсонською та Миколаївськими областями. Є деякі села, які зруйновані на 70-90%. Комплексний підхід у відбудуванні житла можливий лише за умову прописаного механізму відшкодування. І днями депутати ухвалили закон про компенсацію за пошкодження та знищення нерухомого майна через бойові дії. Органи самоврядування мають створити спеціальні комісії, що розглядатимуть кожен окремий випадок, але лише після того, як власник оселі подасть електронну заяву через Дію або паперову через СНАП. До заяви треба додати копію документа про право власності та за наявності фото або відео до і після руйнувань. І хоча в законі прописано термін для подання документів 3 роки після закінчення воєнного стану, юристи радять не затягувати. Зафіксувати відео, аудіо та актами сусідами, обов'язково можливість звернутися у будь-яку адміністрацію країни за фінансуванням і відшкодуванням.
Але вважають, що закон потребує уточнень. Що робити родичам, якщо, наприклад, власник мене помер? Як буде компенсація для людей, що самотужки почали відновлювати своє житло? Із Миколаївщини Наталя Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».